В связи с обострением на западных границах союзного государства мы договорились о развертывании региональной группировки Російської Федерації і Республіки Білорусь. Нам відома інформація про об'єднання військових потуг. Бійці тероборони Волині захищають український кордон вже понад 7 місяців. За цей час на позиціях закріпилися надійно. Зміцнені, максимально зміцнені фортифікаційні споруди, нарощена система інженерних загороджень, зокрема мінно-вибухових загороджень, буквально щоденно і особовим складом нашої бригади і іншими складовими сил оборони краю проводяться заходи із бойової підготовки. За усім, що відбувається по той бік рубежу, тероборонівці ретельно стежать та аналізують. На даний момент ми не бачимо створення ударного групування, відтак от чекати там сьогодні-завтра чи післязавтра наступу широкомасштабного підстав таки немає. Але в той же час наші підрозділи готові зустріти ворога 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Відомо бійцям і про те, що в Білорусь нещодавно вороги підвезли дрони-шахіди. Нагадує звук, наприклад, як вам сказати, японського мопеда, мотоцикла. Ось таке його своє річ. І йде в формі крила зроблений, тобто це трикутник. Во. І оцей звук, це є шахід. Зброю для цих дронів тероборонівці вже наготували. Якщо буде десь наведений тут, при зниженні висоти, його є можливість збити оцією штукою. Це кулемет Другої світової війни, якими воювали німецька армія. Ну, його в народі називають м'ясорубка Гітлера, МГ-42. Його дуже велика скорострільність, калібр 7,62, натовський патрон. Наші не підходять патрони. Та поки на позиціях спокійно, тож бійці несуть варту і облаштовують свій побут. Давайте я вам покажу наш бліндаж. Пройдім. Боєць Микола веде до свого, як він жартома називає, п'ятизіркового готелю під землею. Проходимо через передпокій, він увесь оббитий деревом. Дивіться, в цьому бліндажі проживає 8 чоловік. Висота бліндажа орієнтовно 2 метрів. Строївся власноруч, добротний бліндаж, добротні ліжка. Ось двох'ярусні, так як в готелях. Микола у мирному житті був митником. З першого дня війни хлопець від броні на роботі відмовився і записався в добровольці. Бліндаж тепер його рідний дім. Умови шикарні, порівняно з рашистами. Тут можна цілодобово жити. Є світло, світлопостачання, є генератор, який забезпечує електрикою. Телефони, розетки, все проведено. Є, відповідно, також грубка, там, де ми затоплюємо її. Тепло тримають дуже добре. Грубка облицьована штукатуркою, нічого не сипеться, все дуже якісно зроблено, робили все власними руками. Дбають тут і про повноцінний раціон, бо ситий боєць – непереможний боєць. Каша пшенична, підливка з курятиною і салат з овочем. А ще про фізичну підготовку кожного, хто несе варту на кордоні. Поки диктатор Лукашенко брязкає зброю попід нашим кордоном та приймає російських вояків, українські військові у повній бойовій готовності. На кордоні з Білоруссю тероборонівці облаштували укріпрайони так, щоб ворог не міг розгледіти нашу лінію оборони навіть з повітря. Чим краще їх маскувати, навіть безпосередньо в кущах, можливо, хтось задасть питання, як в кущах буде стріляти. Буквально 10-15 секунд бою. Все, тут рівна галявина, рівна площина, і все досить добре проглядається. От проблематики для ведення вогню не буде. А це позиції бійців тероборони на Рівненщині. Звідси до білоруського кордону рукою подати. Тут теж все замасковане та готове до бою. ЗПУ-4 на базі кулеметів КПВТ, калібр 14,5. Ця зенітна установка здатна вражати повітряні цілі на висоті до 1500 метрів. Може робити до 600 пострілів за хвилину. Набої МДЗ, ось оці красні, потім Б-32, бронебойний зажигательний, так, і БЗТ, бронебойний зажигательний трасіруючий. На поготові у тероборонівців із зенітно-ракетні комплекси. Артилети. Ну, безпілотні так само. Кордон з Республікою Білорусь не порушений і на 236-й день Великої війни. І повністю контролюється ЗСУ. Особливо радує настрій бійців, всі в позитиві,
заряджені і готові обороняти рідний край. Приємно те, що майже щодня отримуємо підсилення військової міці і фактично розуміємо, що Рівненщина стає більш обороноздатнішою, більш сильнішою щодня. Воїни тероборони запевняють, у волинських та рівненських лісах окупалися надійно, наготували для ворога купу пекельних сюрпризів і готові будь-якої миті дати жорстку відсіч окупантам, якщо ті ризикнуть перейти кордон з боку Білорусі. То ми готові оперативно, ефективно виписувати квиточки до пекла усім, хто посміє сунутися на нашу землю без запрошення. З вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.